З вами програма. Твій ранок поговоримо на нову тему. Нова тема коронавірусна інфекція. Коронавірусний варіант Омікрон ідентифікований у південній Африці наприкінці листопада. Дуже відрізняється від своїх попередників. У всього за кілька тижнів графік щоденних заражень COVID-19 у цій країні встиг спочатку різко підскочити, спровокувавши чергове посилення обмежувальних заходів та прилякавши світові ринки. А потім так само різко та несподівано пішов на спад. Вчені тим часом дедалі більше дізнаються про новий варіант. Попередні дані про високу заразність омікрона підтверджуються, як інформація про те, що викликана цим варіантом інфекція здебільшого протикає легше ніж у випадку з Дельтою. І пацієнтам значно рідше потрібна професійна допомога медиків. Чи це так про особливості протікання коронавірусного варіанту омікрона Ми поговоримо зараз з нашим експертом, сімейним лікарем амбулаторії номер 6 Дніпропетровського центру первинної медико санітарної допомоги номер 8 Маргаритою Булгаковою. Добро. Ранку. Дякую, що ви до нас завітали. Говоримо про омікрон. А чи дійсно є різниця між штамами? Я маю на увазі у симптомах протікання хвороби: дельта, мікрон. Ну, вірус ще виходить, але, по останні є інформація о том, що, во-первых, інкубаційний період у этого вірусу составляет 3 дня, то він значительно коротший, ніж у других штамів. Він поражає більше молодых людей? І більш високий ризик повторного інфіцування. Тобто з дельтою, скільки був інкубаційний період? 10-14 днів. 10 а зараз 3 час в дні. Але кажуть, що мікрона легше переноситься, люди навіть не звертаються іноді до лікарів. Так, да, він частіше викликає заболівання в більш легкій формі і має більш низький ризик госпіталізації серед уже інфіцірованих людей. Можемо сказати таким чином, що вірус таки призвичається до нас, так і він починає знати з нами жити. Адже як то кажуть, мета вірусу жити з нами, а не вбивати нас. І може, ми можемо сказати, що коли-небудь ця, ця пандемія зійде на нівець? Симтоми Симптоми. з яких симптомів починається захворювання? Чаще всего возникает боль в горле. Он протекает как классическая ОРВИ, как обычная инфекция наша, как люди говорят, простуда. Это сильная боль в горле. Першение, сухой кашель, через 2-3 дня добавляется заложенность носа, чихание, насморк, того, что не характерно было для предыдущих штаммов, именно насморк и чихание. Головная боль, слабость, ломота, но это же все характерно для других видов. І скільки тривають ці симптоми, коли людина йде? Ну, так. ми вважаємо, опять же, 13-14 днів, як і з іншими штамами, але 7-8 днів, якби... Але все одно має бути ізоляція, людина да, два тижні 13 має днів бути вдома. Так? Як лікується Такий собі впевнений собі українець він де купує улюблений антибіотик. Мені дуже подобається ця фраза. Я її зараз дуже часто чую, що в мене є улюблений антибіотик. А, і одразу починає приймати антибіотики чи вірне це рішення. Антибіотик це антибактеріальний препарат, тому однозначно це неправильно і що лечить українець, я не знаю, тому що антибіотики на віруси не дійсно. и абсолютно никак не поможет, а иногда даже может усугубить ситуацию и лечение, ну, течение лечения заболевания. Поэтому основное, что должен сделать человек при появлении первых симптомов, это, во-первых, остаться дома и, во-вторых, связаться со своим семейным доктором для получения дальнейших инфор э рекомендаций. Но основное это отдых, полноценное питание, теплое обильное питье и жаропонижающие препараты. К сожалению, наши люди не считают, что это лечение. Я з вами не згодна. Я взагалі вважаю, що тепле тепле пиття це лікування від всіх хвороб такого роду, незважаючи на це коронавірус, застуда. А скажіть, будь ласка, ви скажете, що треба залишатися вдома, зателефонувати сімейну, зв'язатися з сімейним лікарем, отримувати від нього інструкції для того, аби далі мати справку довідку про те, що ти перехворів такий на коронавірус і там дії мати позначення. Що треба робити? Треба здавати аналіз. Так, да, Нужна здавати аналіз ПЦР. Для выявления ДНК и РНК вируса в, в, в слизистых оболочках. Но для этого опять же мы звоним семейному доктору, и ПЦР сдается у нас по направлению семейного доктора. Есть пациенты, которые самостоятельно обращаются в частные лаборатории, тогда они уже. 에, з допомогою вайбера. Але має, сізу, е, е, да? вони всі законні. Що ти отримав сам, коли пішов, да. що за направленням від лікаря, все це має місце бути. Да, да, да. Зрозуміла вас. На, на якому терміні від початку перших симптомів треба здавати аналіз? Ну, рекомендується здавати на 3-5 сутки. Ну, зараз, як показує моя практика, мой опит вже на 2-3 день вже часто ми отримуємо положительні результати. Чи є якесь за результатами аналізу відокремлення, що це саме омікрон, чи просто підтверджується коронавірус? Ми отримуємо просто підтвердження того, що виявлено РНК коронавіруса. але, наскільки я знаю, частина наших аналізів передається в Київ для більш детального дослідження і конкретного визначення штаму? Але на довідку про те, що прихворів, це жодним разом не впливає Абсолютно. незалежно від цього. І я чула, що хворіють і ті, хто вакцинувалися. К сожалению, да. Ну и никто не говорил, что вакцинация это стопроцентная защита от вакцинуємося? Заболівання протікає в більш легкій формі. Ми знижаємо ризик важких осложнений і летального ісходу. Таким чином, це просто приходить у звичайну нашу, як то ми кажемо, простуду, так. Так, якою ми можемо хворіти. Ви кажете, є повторні зараження, але вони вже не смертельні для людини, ну у звичайних випадках, так, так. А, ускладненням для перенесення коронавірусної хвороби є хронічні хвороби. А, при яких хронічних хворобах людина важче переносить інфекцію? Це сердечно заболевания, это сахарный диабет, ожирение, заболівання, сахарний діабет, любые ендокринологія, онкологія, к хронічні ну, заболівання, великий перелік. Да. Що робити, аби захистити себе чи привести свій організм до того стану, щоб легше перенести коронавірус? Ну, Во-первых, це елементарні міри профілактики. Це миття рук, це применение антисептиків, це правильне ношення масок, а не то, як ми іноді видим. Ну і в першу чергу це вакцинація, опять же, це основний главный метод профілактики. Якщо людина активно займається спортом, спортом на відкритому повітрі, це то може бути біг чи скандинавська хода загартовує свій організм, чи може вона вважати себе захищеною від цієї інфекції? Чи і такі хворіють? такі люди теж хворіють. К сожалению, нельзя сказать, что это дает гарантию тому, что человек не заболеет. Просто вероятнее всего он опять же будет болеть в легкой форме. Як з діточками? Чи хворіють вони? Детки болеют. Э, опять же, они чаще болеют в легкой форме. И мне кажется, что не завжди уже у коронавірус і потім заболівають коронавирус. Біжати здавати аналіз завжди необхідно. Наприклад, у випадку дітей у ним же не видають зараз довідку, так чи потрібно їм здавати аналіз, чи можна просто лікувати за порадами лікаря? В принципі, на лічення не повлияє аналіз. Подтвержденный коронавирус или нет, лечим мы как ОРВИ, поэтому это уже в индивидуальных случаях, как хотят родители, как рекомендует семейный доктор, если. Доктор считает нужным все таки протестувати ребенка, то конечно ми його направляємо, тестуємо. А скажіть, будь ласка, я так розумію, що основне основне за чим зараз відрізняють омікрон від дельти чи інших там штамів? Це ви сімейні лікарі, які за симптомами можуть сказати, ну це більш схоже на новий штам. Так зараз за вашим досвідом частіше той складний штам зустрічається, чи покращується ситуація, і люди легше переносять. Но сейчас все больше и больше растет заболеваемость именно вот этого вот омикрона, потому что люди болеют более в легкой форме и не подозревают, что это коронавирус, потому что, опять же, боль в горле, чихание насморк. Ничего такого да, загадкового для нас. А я знаю, що після коронавірусу найстрашніше це постковідний синдром, З ним боротися іноді навіть важче ніж було з самою коронавірусною інфекцією. А чи є вже дослідження, чи досвід після омікрону, чи є той лонковід, постковід, його прояви. Он есть как и при других штаммах, но пока еще только начинает изучаться, но это та же быстрая утомляемость, усталость та головные боли, та одышка при фіз нагрузки. Все це... ви знаєте, для мене yes. було найстрашніше дізнатися серед моїх знайомих це прояви депресії після ковіду Вони були дійсно дуже важкими, і дуже було страшно невчасно звернутися, втратити людину і зрозуміти, що необхідна допомога психіатра, і вже треба професійна допомога. Зараз ось те, що ви перерахували, воно звучить так досить легко. Варто все це переносити на ногах, як то кажучи, а чи звертатися і отримувати якусь лікарську? Допомогу дві неділі на ногах не рекомендую переносить, а отдых, э, дома, изоляция. Мы выздоравливаем, мы восстанавливаем силы. Как минимум дві неділі ніхто нікуди не ходить, нікого а потім, через місяць, через два можуть бути знов прояви. Я всегда рекомендую, меня часто спрашивают, можно ли идти в тренажерный зал, можно ли заниматься спортом? Я говорю по мере своих возможностей. То есть идти, бегать 5 километров 10-20 сразу я не рекомендую. Если ты чувствуешь, что ты способен пробежать 1-2 километра, можно 1-2 километра и пойти отдыхать, и ставить уже свои рекорды через время. Да. Начебто, все я у вас запитала. Чи можу у вас є яка інформація, що я не запитала, і ви можете нашим глядачам щось порадити? Ну я тільки можу пожелати стойкого імунітету і можу порекомендувати настоятельно пойти. Зараз вже ввели у нас бустерну дозу. Тому очень рекомендую всім піти і вакцинуватися бустерною дозою. Про бустерну дозу. Як добре, що ви згадали. <laughs> Бустерна доза. Я чула, що рекомендують її проводити МРНК вакцинами. Це Пфайзер та Модерна. А, а якщо людина до того проводила курс AstraZeneca чи CarnaVaco? Іменно в цих случаях ми теж ревакцинуємо бустерні дози, іменно Pfizer або Moderna. Вони поєднуються так. і захищають людину. А знаєте, казали, що літнім людям краще все ж таки коронавак, начебто вони дуже погано переносять Файзер. Я, як доктор, який іноді буває в пункті вакцинації, вже у нас були люди в возрасті, які вакцинувалися коронаваком і Astrazene, ревакцинувалися Файзером. Слава Богу, все добре. А чому саме ці вакцини пропонуються для ревакцинації? Ну, здесь я вам не отвечу на этот вопрос. Это скорее к микробиологам, вирусологам. Скоротили, начебто, термін так через три місяці. Вже радять третю дозу. Наскільки я знаю, поки що у нас приказані мінялися ще, ще, ще не до дев'яти місяців. Да. А, але такі чутки гуляють інтернетом. Що від часи від дев'яти скоротили до дев'яносто ще ні? Поки що ні. Ну чекаємо, коли нам зроблять об'яву. Ви за вакцинацію? Конечно. Ми також за вакцинацію можемо з вами потиснути, потиснути один одному руку. Дякую вам, друзі. Зберігаємо спокій. Що можна сказати? Головне, зберігаємо спокій. Ми бачимо, що впораємося, впораємося. Ми з будь-якою інфекцією. Головне, гарний настрій, турбота про своє здоров'я, про здоров'я оточуючих і ізоляція. Якщо все ж таки інфекція вас нас догнала. Не носіть її у маси. Це не те, чим треба ділитися зі своїми знайомими. Я вам дуже дякую, бажаю вам гарного дня.